Всім привіт. Супер. Ви не бійтесь, аплодуйте, тому що це, по-перше, зігріває, а по-друге, мені трошки приємно. Дякую вам. Дякую. Дивіться, є така інформація, що середньостатистична людина кожну секунду генерує приблизно 2 мегабайта інформації. Кожну секунду. Ми з колегами вирішили не відставати від цього тренду, згенерували трохи більше, я думаю, 200 мегабайт, але лише фактів, і цими фактами готові з вами сьогодні поділитися. Мене звуть Леонід Полупан, я з задоволенням представляю компанію Microsoft, відповідаю за Enterprise Business в країні, в країнах Східної і Центральної Європи, і разом з 2 колегами, яких ви побачите буквально скоро, Філіпом та Деном, ми розповімо трохи фактів про Microsoft для стартапів. Почати я хотів би з партнерської екосистеми. Більшість бізнесу Microsoft будується через партнерів і завдяки партнерам. Кожного дня ми працюємо з партнерами для партнерів, тим самим рухаючи нашу компанію вперед, розвиваючи її. І чому це важливо в контексті стартапів? Саме тому, що стартапи є невід'ємною частиною нашої партнерської екосистеми. Якщо говорити про Microsoft, напевно, кожна компанія в світі є так чи інакше клієнтом Microsoft. Багато з цих клієнтів мають з нами довготривалі відносини, успішні відносини. А це значить, що якщо будь-який стартап, будь-який партнер працює з нами, він автоматично, наші клієнти, стають його клієнтами. В Microsoft ми маємо одну з найбільших команд продажів. Якщо долучити до цього ще команди наших партнерів, напевно, це буде сама велика команда продажів. І працюючи з нашими партнерами, і працюючи з стартапами, ця команда продажів стає вашою командою продажів, і ми прямо зацікавлені, наші сейлс-команди прямо зацікавлені просувати продукти наших партнерів. Ми маємо, напевно, величезну, а можливо, найбільшу партнерську екосистему. І якщо говорити про початківців, про стартапів, то за допомогою нашої партнерської екосистеми вони можуть абсолютно спокійно масштабуватися, а при необхідності локалізувати свої продукти для просування в тій чи іншій країні. Також, переходячи вже безпосередньо до причин, чому стартапи працюють з нами, і перша причина – це клауд. Я хотів би, щоб підняли руки ті, хто знає, що таке клауд. Це був жарт, звичайно, народ. Якщо ви тут, напевно, ви знаєте, що це клауд, окей? От, але я бачив, кілька людей не підняли. Я вас не здам. Певно, хтось знає, що таке Microsoft Cloud Azure. Та не будемо піднімати руки. Я вірю і дякую вам за це. Але це є одна із причин. Одна із причин, тому що, і я не хочу заточувати вашу увагу на безлічі великій кількості якихось цифр, статистичних даних, це глобальна платформа, це технології найвищого ґатунку, але при цьому, що важливо, це те, що якщо ви працюєте з продуктами, які базуються на платформі Azure, це не лише інфраструктура. Це величезна кількість сервісів, які вже готові і вже перевірені часом і готові для використання. А це значить, що стартапи і будь-які партнери, в принципі, які працюють з нами, абсолютно спокійно фокусуються на ключових фічах своїх продуктів і своїх солюшенсів, при цьому використовуючи і не витрачаючи час на створення чогось, що вже існує. Це можуть бути приклади сервісів штучного інтелекту, machine learning, IoT і багато інших. Ви не витрачаєте час, ви використовуєте те, що є, і тим самим пришвидшуєте ваш time to market. Azure – це відкрита платформа. Що це значить? Це значить, що якщо ваші девелопери звикли працювати з чимось, наприклад, я не знаю, MongoDB, якщо вони звикли працювати з Linux, вони можуть спокійно продовжувати працювати
в знайомому середовищі з тим, що їм подобається, причому перебуваючи в захищеному клауді Azure, використовуючи всі SLA і всі переваги платформи Azure. Ще одне, що може бути, звичайно, цікавим, це те, що якщо ви розміщуєте свої продукти, свої напрацювання тут, ваше лого з'являється тут, і багато-багато людей по всьому світу починають користуватись вашим продуктом. Ми багато часу приділяємо тому, щоб працювати з нашими продуктами було просто, легко, навіть початківцям. Для цього ми використовуємо дуже багато різних програм, зачеплю буквально кілька з них. Перша – це програми навчання для стартапів, які сфокусовані саме на стартапів. Вони фокусуються на трьох основних елементах. Це концепції платформи Azure, це Automated Deployment і так само це Low-Code, No-Code платформи для швидкої розробки. Паралельно ви можете знайти велику кількість різних навчальних програм і сертифікацій, і ви спокійно вибираєте саме ті, які потрібні вам для вашого продукту, для вашого клієнта. Паралельно з цим ми проводимо регулярно і постійно Virtual Training Days, де ми розповідаємо про ті чи інші продукти, платформи, солюшени, підходи, де ви також можете приєднатись, залучати своїх розробників, своїх працівників, співробітників, колег. В країнах Центрально-Східної Європи ми часто робимо адаптації на локальні мови, так? І, відповідно, якщо ви працюєте в міжнародному енвайрменті з людьми з різних країн, ви можете підібрати саме ту, яка близька і максимально зрозуміла. І оскільки ми вже заговорили за мови, I would like to probably switch to English and pass over to our... Я переключуся на англійську і передаю нашому стартап-лідові Філіппу. Філіпп, ти мене чуєш? Yes. We don't see you, but now we can see them either. And Philippe. Yeah, so Philippe, over to you. Філіпп, передаємо вам слово. Так, ну, по-перше, перепрошую, що не буду говорити українською, а говоритиму англійською. Ну, я буду з вами віртуально. От ви трохи знаєте про технології. От якщо ви B2B продукт або послугу, які ви продаєте своїм клієнтам, в цей момент ви не тільки наш клієнт, ви партнер. Отже, якщо ми говоримо про технології, в той же час нам треба говорити про продажі також. Тому що ваші клієнти — це наші клієнти також. Давайте заглибимо в те, що ми пропонуємо стартапам. Ми дізналися, що доступ до технологій — це класно, але цього недостатньо. Як стартап вам треба розробляти ваші продукти, послуги дуже швидко, вам треба виходити швидко на ринок. І вам не треба, не можна марнувати час, займаючись там складнощами з документацією і так далі. Вам потрібні технічні радники. По-друге, вам потрібно нарощувати портфель клієнтів, завойовувати долю ринку, правильно ж? Отже, ми вам можемо допомогти, прискоривши ваш бізнес через екосистему Microsoft. Давайте я вам покажу, як це виглядає більш конкретно. Є дві частини. Технічна, технічні елементи. Тут входить три основні, скажімо так, елементи будівельні. Перше – це доступ до Azure, Office 365, Dynamics 365, Visual. Якщо ви розробник, вам треба будувати хороший якісний продукт. Друге, технічна дорадча функція, це значить, що доступ до соціальних архітекторів, хмарних стратегів, тобто ті, хто може вам допомогти. Третє, це технічна допомога enterprise рівня. Це цілодобова доступна допомога. Справа у вас, це бізнес-сторона уже цього.
Ми готові вам допомагати, вводячи в курс справи в нашу партнерську екосистему Microsoft. Отже, введення в курс справи входить туди, і ми допоможемо вам автоматизувати продаж, розміщення продукту і так далі. Друге, що хочу сказати, це якщо ви це зробите, то тоді Microsoft сервера мотивовані продавати ваше рішення. І третє, якщо ви спілкуєтеся з невеличкими клієнтами, краще це робити через ко-маркетинг. І ми теж вам допоможемо своїми маркетинг-ресурсами. Так, давайте поговоримо про продаж. Уявимо собі, що ваш продукт чи послуга вже розташована на Azure. Якщо вона реально потрібна, то ви можете її інтегрувати з Dynamics Teams, щоб краще ко-сервіс проводити з продуктами. Отже, як виходити на нових клієнтів? Це залежить від вашої стратегії продажу та розгортання продукту. Наприклад, ваш цикл продажу дуже короткий, ваш продукт легко можна зрозуміти, легко розташувати і легко інтегрувати. І ви можете націлюватися на мільйони клієнтів глобально. В цьому сенсі комерційні ціни – це хороший вибір. Ви можете продати свою послугу як послугу, або якщо можете, то продукт одразу для клієнтів. Можете через партнерські канали зробити. Це також можливо. Ви можете відкрити своє рішення і автоматизуватись через ось такі канали. І останнє, але не менш важливе, це те, що ви виходите на великих клієнтів, великі компанії, і цикл продаж – це тижні і місяці. Вам треба буде відкрити багато дверей. І в цьому випадку ми можемо співпрацювати разом, і ми допоможемо вам управляти цим циклом. Ми можемо допомагати вам в усіх моделях продажів та розташування продуктів. Давайте подивимось, який шлях проходить ваш продукт від початку до кінця. Весь цей шлях займає до 2 років. Ми готові підтримувати вас з побудування застосунку до публікації. Отже, підготуємо до перших продажів і виходу на довгострокове партнерство з Microsoft. Весь час цей вас підтримують стартап-координатори та технічна допомога також у вас буде enterprise level, рівня enterprise. Але це не тільки про Microsoft та стартапи. Ми раніше співпрацювали з стартап-екосистемами, з такими гравцями, як VCs, акселератори, інкубатори. Отже, можливо, деякі з вас вже в аудиторії. Отже, якщо на вас дивлюся і вам цікаво співпраця з нами, будь ласка, зв'яжіться зі мною. А тепер повернемося до стартапів. Можливо, ви знаєте успішні стартапи через нашу програму FintechWise з Румунії. Може, ви знаєте Muse з Чехії та багато інших. Багато з них — це зараз ключові наші менеджмент-партнери. Хочу виділити 2 успішних стартапи з нашого портфоліо. По-перше, от сьогодні пізніше ви зможете поспілкуватись на нашій SSEI 3 і познайомитися з чудовим стартапом з Угорщини, послухати про них. Але зараз хочу передати слово нашим чудовим партнерам з Румунії, Footprint for Retail. Бажаю вам гарної програми, цікавої, і щоб все було у вас чудово. І хочу привітати голову Footprint for Retail. Дякую, Філіп. Дякую за запрошення. Я голова CFO Footprints. І Footprints — це найбільш інтуїтивна система штучного інтелекту для продавців, яка
моделює всі взаємодії в шопінгу, тобто в купівлі. Це система, яка займається обробкою всіх деталей фізичної роздрібної торгівлі. Зараз ми працюємо з власниками різних об'єктів. Salon C&I, Metropolitan Life, Carrefour, Essilong і NL. На жаль, зв'язок проривається і звуку перекладачам не приходить. Наприкінці минулого року почалася якась програма зі стартапами. Ми працювали перші 5 місяців з технічними інженерами Microsoft, які допомогли нам перейти на Microsoft Azure. І тоді вже ми можемо координувати всі наші сервіси. Тому у нас дуже багато користі в тому, що ми знаємо чітко, як використовувати штучний інтелект для швидкого виведення на ринок нових інструментів. Потім ми почали розробляти пропозицію. Ми зараз з регіональними менеджерами працюємо, їхніми спеціалістами в різних регіонах для того, щоб підлаштувати нашу комерційну пропозицію під різних клієнтів. Зараз ми маємо партнерських менеджерів в Румунії і навіть в Арабських Еміратах. Отже, через 8 місяців ми стали дуже щасливим стартапом. І зараз ми з Microsoft працюємо в 3 континентах. Готуємося переїхати в США. У нас 21 лід-менеджери на 5 різних ринках, ключових для наших стартапів. І також разом з Microsoft ми зробили 2 proof of concept проекти, які зараз входять в фазу імплементації. Дякую за запрошення. Можете з нами зв'язатися через Footprints Retail. Дякую, Ден. Дякуємо Філіппу також. Що холодна погода, яка трошки зіпсувала зв'язок, ви все-таки змогли зрозуміти ключові речі і ключові посили. При цьому всьому я вас запрошую сьогодні, тому що ми буквально затронули тільки деякі моменти. Сьогодні о 2-й годині в сусідній будівлі ми зробимо діп-дайв в багато з топіків, які були озвучені. Приєднуйтесь до нас, і якщо у вас виникають питання, якщо ви зацікавились, є контакти, Вікторія Пшебільська готова буде відповісти на питання будь-яких стартапів. Дякую вам, гарного дня!